За результатами проведення досудового розслідування зібрано достатньо доказів, які дають підстави стверджувати про наявність в діях колишнього голови Чернівецької облдержадміністрації ознак злочину, передбаченого статтею 153 частиною 3 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання вільному здійсненню громадянами свого виборчого права, поєднано з примушуванням, вчинене службовою особою з використанням свого службового становища. Проте повідомити Михайлу Папієву про скоєння ним правопорушення прокуратура не може, адже колишній голова адміністрації зараз народний депутат, і затримати його можна лише зі згоди Верховної Ради України. Зараз ці документи Чернівецька прокуратура направила в Генеральне відомство. Обіцяють, процес триває. Окрім цієї справи, за два місяці 2015 року прозвітував прокурор Микола Якимчук, вони ліквідували декілька серйозних випадків контрабанди, документували випадки незаконного виготовлення цигарок, хабарі, порушення земельного законодавства. 27 кримінальних проваджень зареєстровано щодо ухилення від мобілізації. А вчора ще прокуратура порушила кримінальне провадження поставлення завідомо неправдивого вироку суддею щодо виправдання екс-директора Калинінського ринку Івана Ринжука. Нагадаємо, чиновника звинувачили в отриманні хабара 250 тисяч доларів і зловживання службовим становищем. Садгірський суд визнав його невинним. Прокуратура внесла апеляційну скаргу.